Тому, коли від нас європейці вимагають вивозити необроблений ліс-кругляк, Бойко з Льовочкиним їздять по московських обкомах, інструкції отримують у Кремлі. Інші їздять по брюссельських обкомах. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите, ЦУ отримуєте по закордонах. ЦУ треба отримувати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 вкрав? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? $500 на виступ. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? Направду. Кожний тиждень літає в Москву. Отримує ЦУ, потім їх тут реалізує. То досить їздити по Москвах, по Брюсселях і по Вашингтонах. Треба йти до своїх людей, до українців, і від них отримувати ЦУ, а не в Кремлі, в Білому домі чи в Брюсселі. Відсутність економічного росту і робочих місць для українців. Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... Ану, сядь на місце. Я перепрошую. Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час. Той час вже позаду. Я попереджаю вас. Тут, на Погоджувальній раді, кожен має право засідання Верховної Ради той час, який передбачений. Ні на Погоджувальній раді, ні в сесійній залі Верховної Ради України. Я додаю вам час.